Добрий день, дорогі дівчата. Ось така чудова квітка, як рієнзі. Ви бачите розміри її, і це фактичний бутон. Знаєте, у Герамілі і справді всі прекрасні сіянці. Та ось цей рієнзі, я хочу вам сказати, він перевершує багатько сучасних інтродукцій. Що казати, подивіться на колір квітки. Ось такий колір квітки. З роками додається в нього кольористості, додається персику. Незначні такі рожеві прожилки, скоріш за все персикові. Кольори жовті, зеленуваті. Це справжній калейдоскоп світлих кольорів у одній квітці. Я не хочу там щось порівнювати, але просто те, що в мене цвіте, ось Лоенгрін, того ж пана Мієлі, і зрівняти рієнзі. Рієнзі – це шедевр, просто такий. І, знаєте, це така розкішна квітка. Так що, якщо у когось буде бажання чимось засадити у себе у дворі пусте місце, обирайте рієнзі, тому що це, а я вже не кажу, ось подивіться на цю листву, подивіться, це розкіш, і це все Гермілія, Австрія. Прекрасна людина, знавець не тільки півоній, а знавець музики, любитель Вагнера, знавець опери і взагалі сучасна розвинена особистість. Це був канал «Півони. Все про них». Я ведуча його, Надія. Мені приємно розказувати вам про те, що мені відомо. І я думаю, вам ми з задоволенням дивитесь такі ролики і відмічаєте собі сорти півоній, які вам подобаються. Прошу, канал на YouTube «Півони. Все про них».